Особливо складними видалися ці 11 днів перебування в зоні АТО для криворізьких учасників гуманітарної місії евакуація 200 «Чорний тюльпан». Складно було не стільки фізично, як психологічно. І все через перемир'я, на жаль, тільки задеклароване. Постоянно потери все равно наша армія несе. То где-то подорвались на фугасі, ребята, то где-то вот 3 числа штурм Мар'їнки. Единственная дорога, по которой мы заходили на территорию так называемой ДНР, это направление дороги Курахово-Донецк. Она сейчас на сегодняшний день, по имеющейся информации, сильно пострадала ввиду интенсивных обстрелов. И, как говорят, что есть много неразорвавшихся боеприпасов, это тоже проблема, придется еще принимать меры по разминированию. С чьей стороны это трудно, потому что это нейтральная сторона, вернее, нейтральная зона. Пошуковцям залишалося тільки чекати дозволів на виїзд на непідконтрольну українській армії територію. Хоча вони мають 100% достовірну інформацію про місце знаходження загиблих українських військовослужбовців. Та відносини з представниками так званої ДНР, які займаються аналогічною справою, вже набули вигляду конструктивної співпраці. Ми вже на протязі останніх 2 місяців змогли плотно поработати вместе. Є Лілія Радіонова, яка уповномочена якраз виконувати такі функції, з якою ми зараз підтримуємо тісні робочі відносини. Они нам помогают как раз в поиске без вести пропавших, по сбору информации, где, возможно, они находятся, вместе отрабатываем те территории, на которых происходили сражения. И вот есть результаты, потому что не один десяток тел удалось благодаря совместной работе отработать и вернуть. Але чекати не означає нічого не робити. Вистачало справи на нашій території через загострення ситуації на фронті. До Дніпропетровська волонтери «Чорного тюльпану» перевезли тіла 9 загиблих українських військовослужбовців. Особливо складним видався останній день вахти, коли волонтери піднімали з неглибокої ями похапцем присипані тіла 3 чоловіків. Є підстави вважати, що то були українські полонені. Мы работали с Красным Крестом, ребята-профессионалы очень хорошо помогали, то есть были судмедэксперты с Колумбии, с Боснии, из Франции. Возможно, что это наши военнопленные, похоронены наши военнопленные, 3 человека. У одного в кармане была иконка, очень характерная иконка, и вот по этой иконке, я думаю, что мы сможем определить, кто эти были люди. Проте чергова вахта відзначилася і радісною подією. Про таке мріяв кожен волонтер місії – повернути додому живого. Одна радостная новость и первая, наверное, в работе «Чёрного тюльпана» – то, что мы за 2 погибших 200-х ополченцев смогли поменять их на 1 нашего военнопленного. То есть мы вернули живого парня домой. Місія продовжує свою роботу. Криворіжці в Донецькій області змінили кияни. Чергове загострення ситуації на фронті дається в знаки, але на базі волонтерів щоденно знаходяться люди, які, нехтуючи власною безпекою, повертають загиблих додому.